День виборів в Кривому Розі ознаменувався загостренням не лише політичної боротьби, а накал пристрастей сягнув найвищої відмітки, гідної найкращих зразків голівудського відео. О 13:30 центрально-міський район оголосили різнокаліберні постріли. Так відзначали свою зустріч давні знайомі та партнери по небезпечному бізнесу, що цього дня не поділили 46 тисяч гривень. Оскільки бурхливе побачення відбувалось в кількох десятках метрів від 33-ї окружної виборчої комісії, містом одразу поповзли чутки про політичне підґрунтя збройного протистояння. І вже за кілька годин навіть національні агенції підхопили та перелякано множили плітки про розстріляне авто, нібито одного з кандидатів в народні депутати. Автівці дійсно дісталось. Проте балотуватися ні її власник, ані пасажири явно не збирались. По-перше, заважають численні судимості, по-друге, вогнепальні поранення – а по-третє, в мистецтві грабунку населення вони ще не досягли державного рівня, обмежуючись одним одним та окремими громадянами. Добрий вечір. Студія. Ми знаходимося в Криворізькому міському управлінні внутрішніх справ, де щойно начальник цього управління дав нам ексклюзивні пояснення стосовно стрілянини, яка відбулася сьогодні о 13:30 біля 33-ї окружної виборчої комісії. Як з'ясувалося, жодного відношення до політичного чи виборчого процесу даний інцидент немає, як було передчасно заявлено кількома інформагенціями, та виявився сугубо кримінальними розборками, та які вносять міжособистісний характер. Встановлено, що причетним до цього злочину є місцевий житель. Жоден автомобіль, жодного кандидата не був обстріляний, як так повторюсь, передчасно було заявлено. Міліція повністю контролює ситуацію, встановила усіх причетних до цього осіб. З одним з потерпілих нам навіть вдалося поспілкуватись прямо на місці події. Взагалі вражає цинізм та відвертість того злочину, оскільки, нагадаю, вчинений він посеред білого дня в самому центрі міста. Жодних опасінь щодо зриву виборчого процесу в Кривому Розі місцева міліція не розділяє. События ті почалися ще утром. Те люди, которые находились в Супербе в автомобиле, по нашим предположениям, совершили нападение на гражданина Центрального городского района. В 13:30 в Центральном городском районе был обстрелян автомобиль Супербе. По нашей информации, три гражданина участвовали в нападении на этот автомобиль. Внутри автомобиля тоже находилось три человека. Значит, на сегодня, на сейчас, два участника перестрелки находятся в больнице с разными ранениями. Подозреваемый матроса Владислав Владимирович, 88-го года рождения. Нападавшие, это, которые впоследствии были расстреляны, отобрали у него 46 тысяч гривен. Вот. Затем между ними возник вот такой конфликт. Сейчас проводятся мероприятия по задержанию автомобиля Volkswagen Jetta и самого Матросова. Предварительно оружие, которое использовалось при обстреле автомобиля, это легальное оружие, зарегистрированное на Матросова Владислава. Он ранее не судимый, не привлекался к уголовной ответственности, никакими там компрометирующими материалами на сегодня мы на него не располагаем. В данное время проводятся мероприятия по задержанию его и автомобиля. Это не он? Да. Скажите, пожалуйста, мужчина, потерпевший, раненый в руку по имени Антон, нам удалось с ним пообщаться, заснять несколько кадров. Участвовал ли он в этой перестрелке и с какой стороны? Да, Антон – это житель Терновского района, ранее судимый, привлекался к уголовной ответственности за кражу и за незаконный оборот наркотиков. Имел проблемы с законом. Второй участник тоже имел проблемы с законом, ранее судимый за грабежи, также за незаконный оборот наркотиков. А с какой стороны они участвовали? Со стороны нападавших или... Сначала они, мы предполагаем, были нападавшие на нашего потерпевшего, у которого отобрали деньги. Затем Матросов решил таким образом им отомстить или поквитаться. Да. Поэтому мы предполагаем, что они между собой знакомы. Откуда ты шел? Из магазина. Саксагань? Да, вот это. Ты шел сам, с кем-то еще, кто с тобой был? Откуда и куда? Сам. Как тебя зовут? Антон. Как? Антон. Антон? Да.
А сколько человек тебя стреляло? Я не знаю, я не понял. Откуда были выстрелы? Я не понял, откуда. А куда тебя попали? У меня рука перебита. А нога у тебя в крови, то что, тоже попали? Это с головы. Головы? Тебе в голову тоже попали? Наверное. Да, да, да. А ты куда шел? Ты с дома шел? Алло. Я не знаю, где мы поехали. Я валяюсь расстрелянный возле Саксагани магазина. Ну, ГАИ, милиция, скорую вызвали. Вот там ты нормально себя чувствуешь? Так. Куда тебе, в голову или куда-то еще? Там у меня рука перебита. Ты с опера, ты на супер? Нет. Ты пешком шел или за рулем? Пешком шел. Пешком, пешком, да? Да. На тебя или ты попал под раздачу? Я попал под раздачу, по-моему. Чего? Я вообще ничего не понял. Я гулял. Гулял? А сколько раз тебя стреляли, ты не знаешь? Много, я не знаю. Мало ли что. Скажите, пожалуйста, что здесь произошло? Пол второго дня была перестрелка, вот там между магазином и девятиэтажкой. Ага. Там, где эвакуатор рядом сейчас стоит, да? Да, туда чуть-чуть глубже. Ага. Выстрелов было много, больше 10. А сколько человек? В той машине двое было. Стреляли из автоматического оружия? Очередями? 12 калибр. У одного, а у второго, по-моему, был калашник. Очередями, ага. Не, очередей я не слышал. А на какой машине они приехали? Volkswagen, по-моему. Какого цвета? Вроде бы золотистого, но точно не запомнил. Пожалуйста, сколько продолжалась стрельба? Ну, говорят, минут 5, потому что я как только увидел оружие, сразу же отогнал машину подальше, так сказать, от места действия, дабы ей не повредили. Машина, а да. По слухам людей говорят, минут 5, ну или около того. Угу. А потом сели в ту же машину и уехали? Ну да, они как бы стреляли и даже якобы говорят, гильзы собирали после себя. Народу было здесь очень много. Було чутно звідси, було чутно постріли. Скажіть, будь ласка, чи вплинуло, чи не вплинуло, як відобразилося? Ніяким чином не вплинуло на роботу окружної комісії, всі працюють в штатному режимі. Зрозуміло. Чи вважаєте, що воно може бути пов'язано з виборами, чи ні? Власне, я не вважаю, і, в принципі, комісія вся теж не вважає. В принципі, ніхто не пов'язується з роботою окружної комісії. Ми з Галинілісією і вже там батальйон Кривбас, там оточився це місце. Швидко і оперативно зреагувала рота спеціального призначення Кривбас, миттєво оточивши місце пригоди та забезпечивши надійну роботу слідчої бригади. Та коли небезпека минула, бійці повернулись до місця постійної дислокації. Назар Вознюк спеціально для рідної Рудани.